Що ж, дорогі друзі, ми повертаємося до нашої студії. Повертаємося не самі. У нашій студії вже є гості, які ми раді вам представити. Це Любов Подимака та Олександр Годун, організатори першого астрономічного фестивалю в місті Миколаєві. Вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас зранку і представляєте цей фестиваль. Скажімо так, одна із форм організації дозвілля наших миколаївців цими вихідними. До наших ефірів вже завітали минулих ефірів. Учасники фестивалю хотілося б від вас, як від організаторів, дізнатися, можливо, якісь ізюминки. Можливо, щось нестандартне, що буде стане на взагалі так фестивалі. родзинкою цього фестивалю? Ну, стане изюминкой то, что необычный формат и необычную атмосферу, которую мы стремимся создать. Это хоть он и гастрономический фестиваль, но мы стараемся, чтобы на этом фестивале всей семье был комфорт и отдых, и разнообразие развлечений, увлечений. То есть не только, чтобы можно было вкусно покушать. Вот. То есть будет разнообразная программа там, и для папы, и для детей, и даже бесплатный чай. Печенька у нас будет для уважаемых бабушек, дедушек, пенсионеров, да, то есть мы всех уважаем, всех хотим, чтобы всем было комфортно и приятно. Отож, все ж таки, головне гасло, мабуть, фестивалю, так як і було оголошено, це сімейний все ж таки відпочинок, да. Ну і, звичайно, да, ж комфорт для абсолютно сім'ю, всіх. Да. Взагалі, хто, велика кількість, скажімо так, точок буде представлена, чи зможуть наїстися вдоволь наші миколаївці? Ну, ресторанов буде где-то учасників 15, к нам едет і Одеса, едет Херсон, буде також ремесленники, будуть худо художники, рукоделия, то есть разносторонний будет фестиваль, я думаю, будет очень интересный. И творческий коллектив у нас подобрался, да, достаточно хороший. Да, такой, наша команда, дизайнеры, фотографы, ведущие, то есть команда очень замечательная. Вы сами же, наверное, музычные коллективы будут присутствовать, да, у вас. Да, да. Хотелось, да, бы дизнаться про это детальнейше. Да, вечером у нас будет живая музыка, очень талантливые музыкальные группы и кавер-группы. Вот первый вечер мы ждем. Примерно в 5:30 начала у нас вечера будет. Это White Sunday, музыкальная кавер-группа. Очень красивая музыка у них, интересная у ребят. А во второй вечер у нас будет тоже не менее талантливая, очень популярная, классная группа Cheesecake. Угу. Вот. Также в 5:30 вечера, в воскресенье. Ну, звичайно ж, музыка, мабуть, буде лунати впродовж усього дня. Да, там, да, музыка, що... подбираем самую лучшую музыку. Хорошая классическая, легкая фоновая, да, музыка. Настрій 100% буде створено. Ну і, звичайно ж, все ж таки сімейний фестиваль також... Було оголошено про те, що можна не боятися брати дітлахів, тому що в порівнянні, наприклад, з аналогічними якимось так фестивалями, коли більше для дорослих. Тут все ж таки на дітей також акцент. Да, да. О дітках ми особливо позаботились, тому що у нас у самих є дітки, і ми знаємо, як з дітками важливо, як розвлечити. Да, щоб родителі теж змогли віддохнути, відвлечься від хлопот родительських. Для діток у нас буде і дитяча програма, от іменно ігри, конкурси, то мастер-класи, мастер-класи інтересні, да, будуть, і пряники будемо рисувати, і браслетики плести будут, и танцевальные мастер-классы будут, и игры-конкурсы с очень интересными, ценными призами такими, что очень понравится. Вот, интригуем. Також, взагалі, як доорганізована? Це окрема якась зона для дітлахів, чи це по всьому, по всім? Ну, смотрите, місто очень интересно, историческое, флотский бульвар, красивый панорамный вид, погода должна быть еще очень хорошая. Вот, я надеюсь, что как бы всем это понравится. Спасибо большое нашему горсовету, мэру города Николаеву, Гарнатурову за поддержку. Мы с Сашей пришли с такой идеи, инициативы, они вместе с нами вдохновились, нас поддержали. Да. В общем, я думаю, что все будет замечательно. Взагалі, от фестивалі, ви сказали, що будуть гості з Одеси, з Херсону. А взагалі, все ж таки, на перспективу, я думаю, що кожен організатор, проводячи вже, ну, можна вже сказати, що вже все організовано, тому що вже завтра старт. Вже все ж таки є якісь думки, можливо, про те, що і як воно має бути далі. А вже ж. Вже ж, да. Ну, ви знаєте, взагалі, ідея цих фестивалів в Україні не нова. Почалась з Києва, Одеса, Херсон, вони вже ту естафету підхватили, вже, мабуть, 5 років такі фестивалі проводяться, і вже це як становиться така окрема культура, тому що Одеса їде в Херсон, Херсон їде в Одесу, всі їдуть в Київ. І якби Миколаїв не виключення. Ми хочемо теж, щоб ми присоединились до такої цікавої фестивальної культури. К нам приїжджали, ми їздили в інші міста. Вот, я збирала багато ресторанчиків. Вот на сьогоднішній день, допустимо, в Києві на таких фестивалях вже участвують 80 ресторанів. Ми на Починаємо з малого, але, я думаю, всім все понравиться. Хотілося б детальніше дізнатися, гастрономічний фестиваль, які, можливо, страви, можливо... Специфіка, можливо, якась, так, можливо, хтось продемонструє, скажімо так, щось що новеньке. Що можуть очікувати наші глядачі, як ви можете їх зацікавити, щоб вони подивилися, сказали, так, це варто скуштувати, я хочу на це прийти. Ну, учасники, взагалі, самі різнообразні, з різними кухнями, можна навіть міра сказати, тому що...
и восточная, и армянская, и, естественно, украинская, вот, какие, и итальянская, кондитеры разные. То есть мы подбирали самые лучшие рестораны, кафе такого престижного уровня, чтобы все было очень вкусно, качественно. Вот, поэтому все, что угодно будет, мне даже уже сложно все обилие. Это опять, да, обилие в голове собрать. Чи будут какие-то страва-сюрпризы от организаторов? Да, вот мы еще очень хотим заинтересовать всех гостей, которые придут на наш фестиваль. Будут интересные такие розыгрыши вот, от каждого заведения с какое-то либо блюдо, либо угощение, то ли кондитерское, то ли что-нибудь мясное даже. Вот, будем розыгрывать. Будут конкурси, поэтому тож, дорогі друзі, 100% приходьте, 100% ви будьте активними, тому що найактивніші їх завжди отримують подарунки. Да. Як зрозуміло, наприклад, хочеться що акцентувати ще на чому, що найчастіше в сім'ї як? Там, ну, жінка любить солодке, чоловік любить м'ясо. У вас для сім'ї, я так розумію, чоловік по одній стороні піде, да, у нас буде одна вулиця. Сладка, а сладка, да, одна м'ясна. Отож, всі знайдуть для себе те, що їм подобається. Да, буде віддільна зона, де з дітками будуть займатися, тому дітки будуть в полі зрення у родителей. Тобто ми стараємося, щоб було по максимуму комфортно везде. А взагалі робота фестивалю, з якої години до якої? 3-4 Фоцький бульвар, це ми знаємо, а час взагалі? З 11 утра офіційне відкриття до 9 вечора, і так субота, воскресіння. Воскресіння, кстати, день учителя, тому приглашаю всіх учителів, будемо поздравляти, угощати. Вот. Думаю, будет очень интересно. Вот уж приносите посвящение учителей. Я учитель, меня прощайте. І продовжуємо розмову з нашими гостями. І хотілося б все ж таки повертатися до гастрономічного фестивалю номер 1 в місті Миколаєві. Хотілося б запитати, чи виникали якісь труднощі з організацією? Ну і, звичайно ж, чи швидко долучилися партнери? Вы знаете, все, такая команда действительно создалась очень интересная, творческая, и на одном энтузиазме к нам присоединилось очень много партнеров. Очень быстро, вот как-то в одно время, что как-то у нас не было сразу переживания, что, где, то есть, что мы что-то не успели. Идея всем очень понравилась, да. И начиная с рекламы, это Рина Вулоця, кинотеатр Мультиплекс, Юля Боярина, фотограф у нас будет, Ольга Листунова, дизайнер из Киева. Дизайнер, веб-дизайнер. Все афиши, логотипы, все она нам разрабатывала. Очень-очень много людей, которые к нам присоединились. Да, и информационная поддержка очень откликнулась. Вот у нас такой Мама МКЮА сайт, мамочек форум известный, тоже откликнулись они. И рекламу на своем сайте фестиваля согласились дать, и вот и мультиплекс, и там и аудиоролик, и там видеоролик в кинотеатре. Как-то вот все везде, кругом всем понравилась идея, подключились. Все по максимуму уже знают про то, что организовано фестиваль. Да, да, мы на тут упорно это хорошо делали, чтобы все узнали. Ну и, звичайно ж, буде фотограф, а це означає, що глядачі, скажімо так, цього дійства зможуть потім знайти свої фотографії в соціальних мережах. Да, да, да. Самые яркие моменты практически всего фестиваля будут запечатлены. Вот, фотограф у нас очень талантливый, очень красивые снимки у него. Прям каждый снимок, каждая картинка. Искусство. Поэтому искусство. Поэтому все будут рады себя увидеть. 100% будет все на позитиве. Я уверен, я сейчас пропоную вам прокомментировать свои смайлики, скажем так, флешмоб, что вы прописали. Ну и, конечно же, их сейчас прикрепим до нашей стены славы. Прошу. Ну, я написала, я назвала его, он такой красивый, моргает, я назвала его Вкусняшкин, потому что это... По сфере своей деятельности, да? Да, да, это такая моя сфера деятельности. Вкусная, да. Можно такой маленький пряничек. Медовый имбирный, между прочим. А я всем пожелала гарного дня, потому что с хорошим настроением это начинает день, и тогда все 100% получится, все будет замечательно. Я предлагаю вам сами пройти, да, прикрепить, где, что, как нравится, поэтому... Вот так смотрим, у нас сегодня и желтые, и зеленые, поэтому все на позитиве. И теплый цвет, и цвет позитива. Спасибо вам большое за то, что сегодня пришли к нам в студию, проанонсировали спасибо фестиваль. Большое. Встретимся еще 3-4 числа. Друзья, приходите в Флотский бульвар 3-4 числа, эти выходные. Покушаем хорошо, отдохнем тоже хорошо. Берите всех своих родных, друзей, потому что семейная атмосфера гарантирована.